являюсь учасником бойових дій 2014 року, і військова частина в тому числі приймає активну участь в операції об'єднаних сил. Кожен з них є героєм і справжнім захисником України, бо в цей нелегкий час стали на оборону рідної держави. Всіх хочу поздоровити з Днем захисника України, побажати наснаги, успіхів. Головне у нашій нелегкій справі – бути живими і здоровими.